Євгеніка з грецької значить «хорошого роду», «знатний». Ця ідея сягає часів Платона, котрий пропагував селективне спарювання заради збереження правлячого класу. В новітні часи ідея набула популярності у 1883 році завдяки видатному англійському вченому, родичу і послідовнику Чарльза Дарвіна Френсісу Гальтону. Тоді він надав таке визначення євгеніки. Вивчення впливів, що підлягають суспільному контролю і можуть поліпшити чи погіршити як фізичні, так і розумові якості прийдешніх поколінь. Багато освічених і провідних людей, таких як Вінстон Черчилль, Герберт Уеллс чи Нікола Тесла, гаряче підтримували цю ідею. Відомий швейцарський психіатр Ейген Блеєр писав: «Якщо ми дозволимо фізичним і ментальним калікам розмножуватись, то здорова частина змушена буде обмежити чисельність потомства. Таким чином наша раса швидко зійде на нівець». Євгеніка, знана також як соціальний дарвінізм, впроваджувалась на державних рівнях у багатьох країнах. Дослідження та втілення цієї ідеї щедро фінансувалися. До технік євгеніки належали промоція контрацепції, аборти, стерилізація злочинців та душевнохворих. В США, наприклад, з початку ХХ століття впроваджувались еміграційні обмеження для генетично небажаних переселенців. Середній клас заохочували народжувати більше дітей, натомість біднішим пропагували контрацепцію. З 1910 по 1960 рік було стерилізовано близько 6 тисяч злочинців та небажаних осіб. Евтаназія душевнохворих теж практикувалась в Америці. Наприклад, пацієнтам клініки в Лінкольн, Іллінойс, давали молоко, заражене туберкульозом. Адольф Гітлер серйозно захопився євгенікою. Фундація Рокфеллерів спонсорувала різні євгенічні програми, в яких брав участь сумнозвісний Йозеф Менгеле, ангел смерті з Освенцима. До 1934 року 5 тисяч людей у Німеччині були насильно стерилізовані. У 1935-му стартувала програма «Lebensborn» для підтримки расово-біологічно та спадково цінних сімей, матерів та дітей. Натомість програма «Акціон Те Фія» мала на меті знищення термінально психічно хворих та неповносправних в рамках нацистської програми расової гігієни. З 1939 по 1941 рік було вбито 70 тисяч осіб. Надалі програма переросла у масове знищення расово небажаних елементів, яке ми сьогодні знаємо як Голокост. Після Другої світової війни про євгеніку стало незручно говорити. Проте у Швеції програма стерилізації продовжувалась до 1975 року. Сьогодні євгеніка перероджується у комерційно-медичному руслі, включаючи такі процедури та наукові дисципліни, як запліднення інвітро, селекція ембріонів, генна інженерія, клонування, рання діагностика генетичних вад і послідовне переривання вагітності. Механізми нові, проте суть лишилася старою – виживання сильніших і знищення слабких. Церква рішуче засудила євгеніку. Ще у 1930 році папа Пій XI в енцикліці «Касті Канубі» писав: «Державні чиновники не мають прямої влади над тілами своїх підданих, тому там, де жоден злочин не відбувся і немає причин для важкого покарання, вони ніколи не можуть безпосередньо заподіяти шкоди або втрутитись в цілісність організму з міркування євгеніки або з якоїсь іншої причини».